колераційного гайса розширити і подовжити війну, нам потрібно якнайбільше цілком конкретних кроків, які наближають мир. Перше, ми маємо чітку фіксацію постачання для України бойових літаків. Дякую за це рішення. Ми зафіксували в угоді кількість F-16, які Україна може отримати від Бельгії. Це 30 машин, і наше завдання, що вже цього року можливість застосувати перші F-16 в Україні, зробили наше посильство більш сильніше. Друге, наша безпекова угода має термін дії 10 років. На цей рік ми зафіксували рівень фінансової підтримки для нашої оборони від Бельгії, майже мільярд євро. Цей обсяг буде спрямований на цілком конкретний захист життя людей від російського терору.